Валерій Жванко розкладає на столі 16 фотографій минулого та позаминулого століть. Я зацікавився цим, тому що я так трошки фотографію займаюся і думаю, а хто ж до нас тут працював і коли в Олександрії з'явилися фотоательє. Частина фотографій, ну ось, наприклад, ці зразки були куплені на стихійному ринку, але це якісні збережені за значенням зворотньої сторони імен і прізвищ. І, скоріш за все, це один і той самий дідусь або один і той самий онук з двома різними дідусями. Тут представлені люди, ну, скажімо, в військовій формі, судячи з їхнього одягу, досить заможні. І представлені люди, ну, зовсім прості, для яких похід фотографій, можливо, був єдиним в житті. Показує, як у той час оформляли зворотну сторону фотографії. На вимогу закону там розміщувалося назва, ім'я власника і місто. Ми бачимо тут такі барокові зображення. Ну, скоріш за все, це були якісь античні мотиви, можливо, муза. Ми бачимо там амурчиків, ангелочків, палітри художні і зображення якихось медалей. Якщо взяти збільшувальний скло і подивитися, ми бачимо, що це чисто рекламний трюк, це не медалі за участь в якихось виставках, щоб надати більшої солідності і респектабельності своєму закладу. Цю фотографію Валерій Жванко вважає унікальною. Потрапила мені до рук, взагалі-то ось вона, да. Фотографія майже вбита, але дуже цікавий фотографічний бланк, тобто зворотня сторона, на якому ми читаємо дивні речі. З провінційного маленького містечка Повітового фотограф удостоєн гран-при і большої золотої медалі і почетного креста в Парижі 1906 год. І медалі, які тут зображені, і оця золота зірка отут, це вже все справжнє і справжнісіньке. І таким чином, якщо говорити про конкуренцію в спортивній термінології, то Хайков в 906 році виривається вперед Смілянського, тому що він набуває іншого масштабу, він стає фотографом відомим в Європі, призером всесвітньої, скоріш за все, фотовиставки, і він замовляє спеціальні бланки. Це улюблена фотографія колекціонера. Тут дуже цікаві чоловічі костюми і дуже цікаві вуса. Ми бачимо, з якою ретельністю вони доглянуті. Була спеціальна паста, були спеціальні косметичні засоби, за допомогою яких ці вуса і в царській армії, до речі, солдатам, які мали вуса, заставляли їх приводити до порядку. Умовно кажучи, це така речовина, яка їх склеювала, і вони тримали певну форму. Я думаю, що це дворяни, це службовці, можливо, це вчитель, викладач. На кожному з цих бланків ми читаємо місто Олександрія Херсонської губернії. Повітове містечко, яке було в складі губернії. Фотографії такого формату називались кабінетними портретами. Ось ці – візитівками. В той час існувала мода. Це кінець 19-го, початок 20-го століття, коли люди фотографувалися і, відбуваючись під час знайомства, відвідуючись візитом родичів, ми говоримо про людей заможних, понятно, не селяни, вони вручали їм своє зображення, іноді підписували прізвища, імена. Існували і продавалися в магазинах канцелярських товарів спеціальні альбоми, які люди тримали на вході, в залі, в світлиці, наповнені оцими візитівками. Тому всі наступні відвідувачі могли цей альбом перегортати і бачити, які люди круті там чи не круті, і бачити коло знайомих, розумієте? І це було відкритий простір, такий як зараз. Друзі, коли ми кажемо про інтернет, а хто у нього в друзях? Свою колекцію фотографій Валерій Жванко планує поповнити. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.